Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про благодійний концерт у Дніпрі «The Best». Юрій Великий виступатиме із сольною програмою. З нами на відеозв'язку український комік, пародист, гуморист Юрій Великий. Вітаю вас, пане Юрію. Доброго дня. Ваша місія благодійна, як ми зрозуміли. Ви їздите містами України, були в багатьох містах. Скільки міст охопили і яку допомогу вдалося зібрати, скажіть? Значить, ми були вже з концертами 12 або навіть більше міст України, але концертів було більше, тому що, ну, наприклад, в Києві у нас вже було 4 концерти, в Одесі було 2 концерти, зараз буде другий концерт у Дніпрі. Приїжджаємо з благодійними концертами, яку суму зібрали, значить, за 2023 рік, з початку 2023 року, ми зібрали 370 тисяч гривень, на які були придбані дрони для підрозділу аеророзвідки 135-го батальйону та підрозділу «Грім» 57-ї бригади. Це дуже почесно, така підтримка для хлопців. Мета наших концертів, по-перше, це підняти, покращити настрій наших громадян, глядачів, які приходять на концерт, і долучити їх до цієї важливої справи для того, щоб допомогти нашим захисникам. Звісно, і кожний присутній гість на концерті дійсно важливий і робить свій внесок у нашу перемогу, скажімо так. Це буде сольний виступ у Дніпрі на біс. Розкажіть, будь ласка, що саме ви готуєте для публіки, які жарти і загальна тривалість програми? Тривалість програми десь 2 години, іноді навіть більше, десь 2:10, 2:15 виходить. Підготували ми дуже багато нових номерів. Ми зробимо такий мікс найкращого за 23-й рік, який ще поки не завершився, але ми покажемо найкращі номери, які були в концерті «Душевно по-домашньому», і підготували ще, там, мені здається, 6 або 7 номерів, які ще яких в Дніпрі ще не було. Більш того, деякі номери, вони ще навіть, ми нещодавно записували їх в єдиному кварталі, і вони навіть ще по телевізору не були. Тому я сподіваюся, вони сподобаються нашим глядачам. Коротше, буде класний концерт. Ми, знаєте, коли їдемо з концертом в будь-яке місто, цей концерт в першу чергу повинен подобатися мені і моїй команді, і ми завжди їдемо з тим, що подобається нам. А якщо глядач бачить, що актор сам, знаєте, коли він виходить, він вірить в те, що він каже, в те, що він показує, він кайфує від цього матеріалу, глядачам завжди це подобається. Так. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, поділіться секретом, де берете приводи для дотепних гострих жартів? Як підбираєте теми для виступів і готуєтесь до них? Адже ваш гумор, він особливий, він не такий, як у всіх. От поділіться секретом своїм. Ви розумієте, де я беру приводи, я їх не вигадую. На жаль, наші вороги, вони постійно дають нам приводи для цих жартів. Мені іноді дуже хочеться, щоб цих приводів взагалі не було. І взагалі всієї ситуації, яка зараз, вся ця повномасштабна війна, якби її не було, і ми б шуткували на вічні теми, на теми стосунків, любові. Але ворог постійно дає ці приводи, і ми це висміюємо, тому що гумор під час війни, це і наші ліки, це і наша зброя. Гумор покращує бойовий дух наших захисників. Гумор не дає впасти духом нашим громадянам. Ми це робимо. Гумор дійсно лікує та надихає, так. Іноді перемикатись з поганих, жахливих новин, і коли в тебе є,
такий ковток свіжого воздуха, ти отримав порцію позитиву, це дуже важливо. Я на собі це знаю, коли ти можеш переключитися від поганого на щось приємне, це полегшує життя і робочий день, як мінімум. Ваша правда. Пане Юрію, скількох людей за час кар'єри ви передували, якщо підрахувати, можливо, в сотнях, в тисячах чи десятках? І з пародією на кого найскладніше вам було? Я дуже багато пародіював. Я навіть не рахував ніколи. Мені здається, десь там персонажів 30 у мене є в моєму арсеналі. Кого найважче? Найважче завжди продіювати якийсь новий образ, який ти ще ніколи не робив. Коли ти робиш на нього пародію, ти вивчаєш його, тобі приходиться приділяти увагу усіляким. Не тільки тому, як говорить ця людина, а ще як вона дивиться, які в нього не якісь повадки, ужимки є притаманні саме їй. Але коли ти вже зробив один раз пародію, і в тебе ця пародія вийшла, не можу сказати, вона вийшла там вдало, або десь там, може не так вдало, як тобі хотілося. Але наступного разу, коли ти вже зробив роботу над помилками, ти побачив там, іноді в коментарях люди пишуть, що там той або інший персонаж, він там рукою постійно там руки скрещує, чи там якось моргає там якимось там не знаю образом, і ти вже можеш зробити роботу над помилками, подивитися, що ти не зробив в тій пародії, вже наступного разу, якщо ти робиш пародію на цю людину. А знаєте, я в багатьох своїх пародіях роблю їх не на людей, а на істоту. Тому ти вже можеш якісь моменти зафіксувати і вже робити більш краще пародію на цього персонажа, ніж вона була до цього. Саме у Дніпрі під час сольного виступу чи будете ви когось нового пародіювати? Кого не було в Дніпрі? Так. Чи кого в мене? Кого в вас в програмі не було? Ви зазначили, що будуть нові жарти, новий гумор буде. Серед нього буде хтось? Будуть пародії на тих, кого ще не було, і я не буду відкривати всі карти, але цих персонажів глядач знає дуже добре, тому будуть класні пародії на них. Тримаємо інтригу до кінця, з нетерпінням чекатимемо на концерті. Пане Юрію, ваша гра на сцені має велику популярність в Україні, і вас описують всі як гуморист, пародист, людина-емоція, буря, просто божевілля. Як із цими якостями у сімейному житті? В сімейному житті? Ви знаєте, я... Коли я приходжу додому, я там намагаюся відпочивати. Хоча робота в мене продовжується і вдома. Ну, коли в мене є можливість викреслити з себе всі образи, все, що стосується роботи, і коли є можливість відпочити від цього, я цим постійно намагаюся скористатися, бо такого часу для відпочинку його дуже-дуже мало. Дуже мало. І я багато часу в своїй пародії я записую ввечері, вночі, коли приходжу додому, і навіть мені здається, що мої сусіди, вони все це чують. Правда, вони можливо, їм теж таке подобається, не знаю. Вони потім наступного дня можуть подивитися цю пародію і зрозуміти, що вони вже десь все це чули. Але я намагаюся це робити так, щоб нікому не заважати. Поки що таких негативних відгуків не було, і я дуже цьому радий і дякую сусідям, які все це терплять. Якщо я їм заважаю, це таке діло, знаєте, вони напевно розуміють. Пане Юрію, ваш гострий гумор став потужною зброєю в антиросійській пропаганді. Це не секрет. А чи є критика та негативні відгуки щодо вашої діяльності зараз? Можливо, вам пишуть росіяни щось?
Ну, мені здається, це не критика. Звісно, є дуже багато тих, кому це не подобається. Вони пишуть якісь образи, там образливі коментарі. Ну, я це не читаю, мені це не цікаво. Якщо люди критикують, я розумію, що це продуктивна критика, я, звісно, десь можу там прислуховуватися до якихось моментів. Але більшість тих, хто пише, це просто образливі відгуки, на які не слід звертати навіть уваги. Головне – продовжувати свій гумор на сцені і надихати ним інших, так? Ми так і робимо. Так. Який відгук отримуєте про пародії на нашого президента? Яка пародія на Зеленського найбільше подобається публіці? Ой, це складне питання. Я не знаю, яка публіці подобається, але одна з моїх найулюбленіших пародій на президента, вона була... Це був номер в вечірньому кварталі новорічному, який був знятий наприкінці 21-го року, там за 2 місяці до повномасштабного вторгнення. І це був номер, там, де президент зі своєю дружиною Оленою, вони сиділи в залі, а ми з акторкою Оленою Кравець грали подружжя президента. І це був, ну, на мій погляд, це був найкрутіший номер про нашого президента. Це мій улюблений, скажімо так. Під час стольного виступу у Дніпрі будете пародіювати президента? Обов'язково. А можете кілька рядочків для ефіру, будь ласка, з виступу? Кілька рядочків так. Зі свого виступу? Так, з його інтонацією. Ну, зараз дайте я згадаю, що я там буду казати. Так, будь ласка. Так, ну, по-перше, я дуже радий, що українці вже їдуть до Криму. Так, їх поки що небагато, всього пару лодок, але ж їдуть, правильно. Прибирають там усілякі сміття. Я маю на увазі комплекси «Тріумф», там підводні човни, кораблі, там зараз цей «Аскольд». Прибирають, що вони там ще, нікому не потрібний штаб Чорноморського флоту РФ теж прибрали, да, там, до речі, з нього такий димок йшов, що дехто подумав, що там в Севастополі обирають нового папу Кримського, да. Але я сподіваюся, що вони ще дуже багато разів будуть його обирати. Отак. Клас, супер, це чудово. Дійсно, голос дуже схожий, і міміка, інтонація – клас. Вас добре дуже виходить. Дякую вам за підняття настрою. Я руку вдягнув би, ну, бачите, я трохи не готовий. Так. Пане Юрію, ваш рецепт настрою під час війни для людей, от просто поділіться. Рецепт настрою, ну... Дуже багато може бути рецептів. Мені здається, головний рецепт – це вірити в нашу перемогу, вірити в наші Збройні Сили і знати, що ми на своїй землі і ми обов'язково переможемо всю цю ворожу навалу, яка прийшла на нашу землю. І коли в тебе є якісь, знаєте, коли ти можеш прочитати якісь позитивні новини, навіть з фронту, коли є позитивні новини, це дуже покращує настрій. Тому я можу побажати глядачам завжди залишатися в доброму настрої, в гарному гуморі і вірити в те, що ми робимо, те, що наша країна все робить правильно, звільняючи територію нашої країни від ворога. Дякую вам за такі слова. Разом до перемоги. Пане Юрію, наостанок таке запитання про Дніпро. Що ви знаєте про нього? Чим є для вас наше місто? Які тут люди, можливо? Чи ми відрізняємось від інших міст? Що я знаю про Дніпро? Ну, це
одне з найкрасивіших міст нашої країни. І знаєте, ми дуже багато були в Дніпрі з концертами, і ще я маю на увазі дует братами Шумахери. Ми дуже багато туди їздили і кварталом, і я з сольними виступами приїжджаю. У мене там живуть мої давні друзі, там живуть класні люди, там дуже вдячні глядачі. Тому у мене про це місто, як і багато міст нашої країни, дуже такі теплі відчуття. Я дуже радий, що у нас буде знов концерт в Дніпрі. Сподіваюсь, що прийдуть багато глядачів і отримують море задоволення. Анонсуйте, будь ласка, коли, де, о котрій відбуватиметься концерт «The Best»? 11 листопада в 18:00 в Палаці культури машинобудівників. Я хочу в цей день запросити всіх дніпрян на свій сольний концерт душевно по-домашньому «The Best», який пройде настільки, мені здається, душевно по-домашньому, що нам всім навіть уїжджати оттуда не захочеться. Ось так. Так, дякуємо вам дуже. З нетерпінням чекатимемо на ваш приїзд і на концерт, на з класною програмою. Ми впевнені, все пройде на висоті. Дякуємо вам дуже за ефір. Теж, я вам теж дякую, навзаєм. Навзаєм. Нагадуємо, сьогодні говорили про благодійний концерт у Дніпрі «The Best» душевно по-домашньому з Юрієм Великим. Він виступатиме із сольною програмою. З нами на відеозв'язку був український комік, пародист, гуморист Юрій Великий. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.